Дорогі брати і сестри, в цей важкий, скрутний для України час хочу запевнити вас, що Бог завжди з нами, перебуває завжди з нами. Якщо Господь дає випробування, Він дає сили їх подолати ці випробування. Дорогі брати і сестри, зараз велика радість в нашому суспільстві, тому що Господь чекав об'єднання всього суспільства. Був час, коли ми ділилися, коли ми ворогували, можливо, ідейно, але зараз об'єдналися всі. Ціль – захист вітчизни. Всі роздори, все припиняється, ми один одного підтримуємо. Хай Бог допомагає, і Україна єдина і непереможна. Бажаю всім віри, милосердя один до одного, любові, допомоги один одному. І пам'ятаємо, що ніч буває до ранку. Яка б не була важка ніч, приходить час, сонечко піднімається, все стає добре. Миру, здоров'я, благодаті Божої, велика вдячність воїнам, що захищають нас, велика вдячність теробороні, волонтерам та й всім, всім людям. Зараз старається кожен нести свою лепту, цю велику справу, яку ми зараз зробимо, це захист вітчизни. Це саме дороге, що у нас є. Ангела-хранителя всім, хай вас Бог береже. Дорогі браті і сестри, наша Православна Церква України тримає тут духовний щит і оберігає, духовно старається оберігати нашу країну, наших воїнів. Добра вам, миру, злагоди, благополуччя і слава Україні. І надії. Все буде добре.